Русланчик написав якось, коли то було, недавно, що стосовно того, що треба, два тижні, стосовно того, що треба розповісти бізнес-історію, постановлення. Я, в принципі, задумався, а як же ж воно відбувалося, і як все прийшло до такого пікового моменту, який зараз є. В принципі, першочергово, в кожного з нас є мрії, у нас є цілі. По мірі можливостей ми їх стараємося вирішувати. То всі пройшли через однокамерну зйомку, потім на DSLR підключилися, потім ми почали не встигати робити роботу, ми почали наймати людей. І тут почалося саме цікаве. Штат постійно росте, кількість роботи росте, рівень росте. Все росте, росте, а ти так думаєш, що є якась межа того всього діла. Оказується, нема. Треба постійно вчитися, постійно вдосконалюватися, постійно дивувати людей. І якби, до чого ми дожили на сьогоднішній момент? Після 15 років особистої діяльності зараз студія нараховує понад 11 людей. Це у нас оператори, монтажери. Кількість фрилансерів перечислити важко через те, що під кожні задачі, ну не може людина вміти всього. Він під певні задачі підбирається та чи інша людина на той чи інший проєкт. Веселий рік був оцей. В принципі, велику проблему, якби вже зараз, в серпні, почав усвідомлювати, що велика проблема всіх нас заключається в тому, що ми півроку, як бешені пси, бігаємо, знімаємо щось, а потім півроку сидимо, думаємо, а що ж буде з нашою роботою в подальшому наступному році? Починаємо десь там восени, коли з'являється який час, десь по якихось соцмережах якісь пости робити, ролики викладати, бо з'явився час і треба якось соціальне життя показувати людям. І тут я задумався, це десь було в лютому місяці, я задумався, що щось в тих процесах не так. Ніби і робота є, і ніби важко її робити, в принципі, нічого легкого в тому житті нема. Але якось так процеси по-дурному налаштовані, що всюди мушу бути я. Я переглянув ту всю політику, і в нас почалися досить специфічні переміни в офісі. У нас почалися найм додаткових працівників, у нас почалися звільнення людей, які створювали дискомфорт в роботі. І ви знаєте, життя налагодилося, десь так. В липні місяці, коли ти так розвертаєшся, дивишся, блін, а воно все працює. Ти поїхав на тиждень часу з України, вертаєшся, а воно все працює. От підніміть руку з вас, хто може собі дозволити таке задоволення, що от зараз поїхати відпочивати, а робота ваша буде робитися. Я вас вітаю, врешті можу тільки поспівчувати. Нікіта сьогодні дуже цікаву штуку сказав стосовно того, що вони пишуть правила. Вони почали писати правила 3 роки тому. Я почав правила писати тільки цього року. Перша проблема, з якою, в принципі, любі зміни – це проблема, коли ви, ключовий елемент, ви за все відповідаєте, вам все дотягнути треба. Переступити через поняття страху, переступити через поняття того, що я зроблю краще, ніж хтось інший. Треба просто от взяти, вийти з того всього і просто поспостерігати, що працює не так. Замічено було дуже багато нюансів, які була людинка, яка робила довго. А чого вона робила довго? Вияснилося. Тут появився нюанс, закрилося нюанс. Тобто почалася робота така, якби по налаштуванню. Почалася робота, пов'язана з оптимізацією робочого часу, над чим працюється постійно. Тобто питання стоїть, як максимально швидкі терміни зробити той чи інший об'єм роботи. Наприклад, як зробити ролик за 4 години?
А як його зробити за 3 години, коли треба 8 на це все діло? Банально просто треба виробити якби послідовність системи і дотримуватися її. Тобто, якщо в тебе іде SDE, тобто в тебе сортування кадрів там отакого плану, відбір такий. Грубо говоря, це все діло так, щоб воно максимально швидко виходило. А не сідати за комп такий, будемо видумувати велосипед. І тут починається моральний груз. А ні, може ще пізніше, там соцмережі, тирим-берим. В кінцевому результаті день прийшов і нічого не зробив. Ні, треба її шашити в даному напрямку. В принципі, я згубив думку, зараз чекай, ти подумаєш. Отож, оптимізація робочого часу. Ні. Оптимізація робочого часу. Я склав план монтажний, в якому чітко розписано, хто що робить з монтажерів. Навіть якби табличка по проєкту є розписана, якби там проєкт такий-то, такий-то. То весілля у нас прийнято називати проєктами. Проєкт такий-то, такий-то, дата така-то, така-то, там, операторський склад, сума розрахунку, з ким розрахувався, з ким не розрахувався. Така своєрідна бухгалтерія. І в процесі якби поступлення весілля, відповідно, віддається це все діло монтажеру. Робиться запис монтажера там, на 2 тижні, кидається вільне плавання, після 2 тижнів забирається цей матеріал. По роліку йде приблизно така сама ситуація. Тобто є загальний план, який бачать всі, і є загальний, ну якби і в цьому ж загальному плані прописані всі кошториси. Тобто є поняття зависті, є поняття стимулу, є поняття конкуренції. Тобто я пішов шляхом, тобто в мене однією з моїх банальних таких проблем було, що я перший працівник, якого я найняв, він був один. З плином часу він дав зрозуміти, що чувак, ти залежний від мене. Типа, це начальник. Це ти мені бабки будеш платити за те, що я тут буду сидіти. Ну, в принципі, проблема вирішилася дуже швидко. Взявся другий працівник, і якби між ними конкуренція вийшла, я просто збоку дивився за цим всім ділом. Тобто, порада такого плану. Якщо берете, наймайте працівника, ніколи не наймайте одну людину. Це вам зекономить нервів і так далі. Якщо наймаєте працівника, наймайте кваліфікованого. Ну, проблема перша взяти молодого, зеленого, нічого не знаючого, там, монтажера, оператора. Це класно по фінансовій частині. Ну, ви в нього стільки часу вгрохаєте і своїх коштів, що краще з ним не зв'язуватися. І тут народився другий принцип – наймати кращих за себе. І в той момент, коли почали відбуватися переміни, тобто всіма роликами займався я колись свого часу. Я, звісно, це можу робити, але є важливіші справи, скажімо так. І от, коли монтажер зробив ролик, його відправилося замовнику, замовник подивився. Як ви думаєте, що він сказав? Обалдеть. Да. Я припідзадумався. Я зробив, ну, тобто ми зробили другий ролик, відправили замовника. Та сама відповідь. Окей, значить, не буду я тут з тої сторони стояти, вкладати свій час в ті чи інші процеси. Я можу отримати цей ролик, переглянути, сказати, от оцей кадр викине. Постав мені сюди. Мені бракує отих слів, мені бракує цього або отак. 3-4 проекти він так зробить, тобто на 5-6 ви отримаєте нормальний ролик, щоб ви подивитися і скажете, вау, я би так в житті не зробив. Аналогічна ситуація мене спіткала, коли ми почали наймати монтажерів. В принципі,
з монтажерами туговато, але все ж таки реально. І знову ж таки, хлопці почали дивувати. Справді є якісь там певні шаблони, як воно має бути послідовність, тобто там не взяти типу, матеріали, викинути половину. Сісти, скласти репортаж на кіно на годину-півтори. Блін, я так сиджу, дивлюся і дивуюся, наскільки люди по-іншому побачили наш матеріал. І в той момент, коли вже там десь третій, четвертий, п'ятий проєкт пішов, ти так отримав фільм, подивився, круто, молодець. Там одну або дві правки, або взагалі правок не було, давай мені мастер-фільм вже заливай. І все. І тепер можна спокійно якби, спостерігати за процесами практично з любої точки світу. Що матеріали роздалися, робота робиться потихеньку, виплати робляться люди. Десь, ще саме дуже така цікава штука стосовно перемін. Коли приходять нові люди на студію, їм треба об'яснити, що, як працює, що можна, що не можна робити. Це все час. Сів написав правила для оператора, в яких чітко йдеться, що можна робити, що не можна, з ким можна говорити, з ким не можна говорити, про що говорити, як себе поводити, як ніж вилку тримати, чавкати, не чавкати. В листочок А4 вклинився. Ну, з монтажерами це була біда. Чотири листочки А4 списані, і то взагалі не варіант. Там. Капець. Постійно дописуєш. Ти ж ніби все знаєш. Задасть питання – відповіш. Не задасть питання – окей, я то знаю. Але все ж таки, питань благо вистачає, питання переноситься на папір і воно все є. Помагає. Насправді помагає. А далі пішла тенденція досить весела. Після того, як була написана інструкція для колориста, який порядок малював, якби покраски ролика, що куди, за які послідовності ставити і так далі. Після написання інструкції оператора, після написання інструкції монтажера, після написання інструкції для менеджера і далі, що 8 штук було написано, один з працівників, знаєте, що зробив? Почав писати інструкцію для відеооператора. Ви собі можете дивитися, наскільки він спростив мені життя? Да. Об'ясняти по 10 разів, що як має бути. Ну, в принципі, по якось таких технічних, мегаглобальних проблемах я би хотів почути ще питання від вас. По організації, так би, студійного процесу. Чому ви координуєте? Ще раз? В якому програмному ви координуєте? Ну, цікаве питання. Поки що до того не дійшов. В принципі, хотів зарядити Бітрікс, щоб завдання розставляти, але розумію, що треба кучу часу потратити на його заповнення. Стосовно... В принципі, ведеться календар загальний. Поняття строків, воно якби є, але воно досить таки абстрактне. Тобто з клієнтом укладається договір на 5 місяців, що до 5 місяців. Тобто практикою минулих років був навчений тим, що в принципі краще по договору написати терміни віддачі більше, але все ж таки вони десь мінімізуються до 45-60 днів. 45-60 днів це у нас виходить. В принципі, є кілька варіантів кілька сценаріїв віддачі матеріалів. Один з таких ми зараз практикуємо досить часто, тобто фільм готовий за 2 тижні. Як відбувається процес? В суботу весілля, зливка матеріалу, паралельно відбувається на 2 харда. Один на бекапний, 2-терабайтник, другий на 500. 500 в неділю віддається монтажеру в руки. Ставляться задачі технічні, тобто в процесі зйомки десь пишуться якісь помітки, якщо там було щось.
мега важливо, щоб потім не забути на людині, яка буде робити ролик. І те. Тобто там от, свідок видав такий момент на такому файлі. Все. Вдається йому список поміток, список побажань. Ну і все. І два тижні монтажера нема. В принципі, десь на етапі 7 днів дзвінок до монтажера уточняється: чувак, привіт, як діла? Що там в тебе з проєктом, на якому ти етапі? То-то-то і то. В п'ятницю зустрічаємося. Все. Change money, хард на руку. Та сама 500-ка на наступну судникну. На наступний день форматується і бекапиться новий весіль. Переливається друге весілля, зустрічаєшся з другим монтажером, і так воно все, в принципі, закульцовано йде. Ну, чесно. На весіллі зразу зливаєш? Так, звісно. Ребята, мав дуже офігітельний випадок на весіллі 18 липня. Було дуже страшне весілля якихось мегадепутатів. Що сталося? Здохла SSD-шка. То зробили SD-шку, показувати ролик, типу, комп не включається. Він включається, ну як ви папка моргаєте, такий, опа, приплили. Комп включився в понеділок. Матеріали злилися. І хард остаточно потом. Вдячний Apple за їхню систему захисту, в принципі. Ну, і це навчило дуже сильно. Відповідно, тепер поняття бекапу, це, ну, воно, в принципі, було святим. Тобто ми тримали подвійний бекап, зараз у нас бекап, я навіть не знаю. Я вже замахався рахувати, походу, потрійний, виходить. Стоїть сервак на 20 терабайт, туди лиється все. Удаляється виключно, коли місця немає. По, в принципі, по черговості весілля. Є двойки, на які відразу зливається на весіллі. І ця двойка має доїхати до сервера. Ну, тобто, двойка переливання на сервер, 500-ка монтажера відразу на роботу, на філ. І в людинки, яка робить ролики, з 15 терабайт теж стоїть майже той самий дублікат цього, дублікат сервера. Для чого так? Був теж гіркий досвід. Боляче. Один телевізійний проєкт пішов спати. Готовий саме обід. І після того якось так все дуже жорстко по бекапах у нас. А коли ви бекапите, точність копіювання ви якось визначаєте або ні? Тому що коли перевіряєш, ну, порівнюєш два каталоги, після копіювання, то іноді буває, що файли не співпадають. Короче, проблема в файлових системах для початку в мене виникає через те, що перша моя порада вам: ніколи не беріть на сервер. Це дуже ужасна штука, дуже повільна, але надійна зараза. Відповідно, навіть якщо перепоставити на копіювання файли з папки в папку, то рахуйте 300 гіг. Весілля буде, якби матеріалів буде литися, ви не знаю, за ніч, напевно, що перелиться. Дуже повільно. Ну, я не знаю, в чому проблема. Ніби все нормально налаштовано, по USB 3.0 переквітаєш не дуже дупо. Контролерам і частинам на насі проблема просто. Чесне слово, погані контролі. Поміняйте контролі, буде швидко все купівати. Сервер дешевше продати. Або новий купити. І там починається наступна штука. Типу, сервер має свою файлову систему, а на харді у нас NTFS. І коли ти починаєш порівнювати розмір, в тебе по кілобайтах воно розбігається. Відповідно, в такому випадку заходиться в папку і кількість файлів типу вичисляється. Ну, тобто відкрив папку на NAS, подивився 246 файлів. Подивився тут 246. Хорошо, наступна папка. Тобто таким фізичним перевіряємо. Ну і з другої сторони, типу, сервер — це таке зло, що на нього тільки лиється, з нього майже нічого не зливається, це типу так на всякий випадок. На всякий випадок є ще така... Є така штука, як онлайн-сервіси, типу там позалив це, там, наприклад, Amazon S3 або OpenDrive чи OneDrive. Ну я
Мав гіркий досвід якби, по заливанню, по бекапу матеріалів на онлайн-сервісах, які не увінчалися успіхом. А типа екса нашого. А що просто на екса даже зробити? Я вас умоляю. А на тому ексі банально простий приклад. Зареєстрований аккаунт, у нас якось була така штука, що ми якби, заливали матеріали клієнтам потім через 30 днів чи через 14. Ой, а я не можу знайти. Окей, створили аккаунт, фігачили все туди. Ну, саме дивно, що файли навіть з такого аккаунту почали пропадати. Ну, хз. Нічого важливого туди не заливалося. Кажу, довіра до онлайн-сервісу, то, що у вас лежить в шуфляді, це ваше. Це єдине, до чого може бути людей. Ще вопрос такий доволі такий широкий по поводу монтажера. Ви говорите, що ще на вистав правда? Взагалі, я розумію, можу говорити, тільки на що я зараз буду. Повірно. Окей, значить, монтажер, ви говорите, в цей частер, а воно виходить монтировать. Воно будуть монтировать у себе где-то или на вашому офісі? Подождите, я? Да, это раз. Второе, если мы у себя быстро, там, у себя, у вас, может, или он у себя? Да, если он работает у вас, то всегда понятно, как его обучать. Если же он работает, если это, ну, аутсорс... А вы не слушаете. Я сказав фразу стосовно того, щоб наймати людей вже навчених, наймати людей кращих за себе. Офіс був до певного моменту, коли було переглянуто, то ну, там, з плином певних подій, психологічних і всього решта, була куча проблем, і якби рішилося, що офіс не є потрібен. Знаєте, робота налагодилася через те, що коли ти сидиш в офісі і слідкуєш за проєкти, ти там за там, людинка щось хоче спитати. І вона починає тебе задовбувати. А ти в той момент відволікаєшся від своєї справи, відповідаєш їй, і ти такий, блін, а що я робив? І опять. Тут питання в тому, чи ви ще хочете працювати, чи ви просто будете сидіти типу, цілий день в телефоні дивитися і відповідати на їхні питання. В наш час, в принципі, в інтернеті можна знайти дідька, лисого ксоя. Дурне питання, дуже дурна відповідь. Google.com і назва питання. Шукай. Ти думаєш, звідки я такий мудрий? Я так і вчився. Якби, люди вчаться ставити правильно питання і вирішувати на них, якби, і вирішувати їх самостійно. Я не стараюся не витрачати на це час. І, в принципі, от з офісом була така проблема, що кількість людей великих, відволікаючих факторів багато. З другої сторони, почалося аналізування якби, роботи з клієнтом і розумієш, що клієнту по великому рахунку все одно. Чи в офіс прийти, чи зустрітися з ним. Ну, це моя суб'єктивна думка, тобто ви собі, в принципі, в ідеалі, яку схему зараз розглядається, можливо, на рік вона буде впроваджуватися, то буде просто кімната зустрічі. Досить адекватна, світла кімната, щоб нічого не відволікало. Ну, це все плани. Це все залежить від конверсії. Заклали, якби, по всьому. Тобто, чи будуть замовлення, чи не будуть. Друга проблема стосовно офісу. Навіщо тримати офіс, якщо переважна кількість весіль в тебе йде через агенцію? То в нас, в принципі, вся наша робота пішла за цей рік. Ну, відсотків 70 це були агенції. Тоді зрозуміло. Тоді виходить, що якщо ви шукаєте монтажера, то він повинен все вміти робити і монтаж, і After Effects, і колористику. Ні. Він повинен монтувати. Монтажер це в виключних випадках оператор. Але в ідеалі, тобто, в нас є три монтажера, які з нами не знімають взагалі. Тобто, монтажер, оператор, мухи, котлети. Це окремо має бути. А хто робить? Хто робить колористику, хто робить After Effects? Він же і робить. Який After Effects? Ну, якщо, допустим, нужен якийсь ефект, нужно щось замазати, або ще щось. Я вас умоляю, це весілля, це не комерційні проекти. Комерційними проектами, в принципі, в мене є якби, одна людинка, яка цим займається. Ну, як би сказати, є моменти,
Ну, я, чесно кажучи, я вже не пам'ятаю, коли навіть було потреба включити автор і щось замилювати. Ну, я понял. А зачем логотип? Його один раз до цього. Один раз знайомому подзвонив, сказав, мені треба зробити логотип. Зробив, за два дня ми вже мали готовий наш особистий фемінітрічний логотип, який ми всюди піхаємо. Треба зробити певний об'єм роботи, там. Треба зробити інфографіку. Чувак, треба зробити інфографіку. Такі от терміни, скільки це коштує, стільки-стільки, хорошо, поїхали далі. Тобто не можна людині знати все, не можна і знімати, і монтувати, і знати After Effects ще 3D Max до грузку. Мозок взривається, чесно кажучи. Ні-ні-ні, то все, ті всі діла бажано розділяти відразу. От я якраз пробую підійти до того моменту, але от ніяк не виходить. А питання, який процент від бюджету? Це не процент, це фіксована сума. Хорошо. Який процент це займає сума від бюджету? Хорошо. В залежності від поставленої роботи, монтажер отримує від 150 до 200 доларів. Це в нас виходить година, півтора фільм. І знову ж таки, це залежить від поставлених задань. Є 40-хвилинні фільми. Мені плюс ролик, так? Ще плюс три. Роліками займається окрема людина. Которая отдельно будет. Конечно. Бюджет не буду розмочувати. Тільки за фільм. Тільки за фільм. Найм працівник, найм монтажерів. Для початку, в принципі, що так ходити далеко? Зазвичай монтажери втікають зі студій, які платять менше. Якщо людинка перспективна, ну, ситуація виглядала яким чином. Весною був звільнений один монтажер. Тобто в народі ми його прозвали каток. Каток, як хтось, що асфальт закатує. Він повільний до ужаса. Но результати були прикольні. Ну, коли проєкт має робитися за два тижні, а він робиться за півтора місяця, так, з напряжкою, то да, це трохи випадає з колії. Тут важко розраховувати на таку людину. Було взято на роботу дві людини. Знову ж таки, люди втікали з іншої студії, запропонували свої послуги. Ну окей, давай попробуємо. Думав, когось одного звільню. Не повірите, два прижилося. Потім, в принципі, по режисерах, по це і так, люди, які мали досвід роботи на телебаченні. Прикинув. Ну, якби от три людини цього року було найняті по монтажу. Ну, а як ви їх знайшли? Двоє запропонувалися, визвалися. А одному з них просто запропонувалися. Третій. Це у нас дівчинка, виходить. При тому в тому, що в неї як чоловік звуком займається, то вона там робить свою частину монтажу, а чоловік займається звуком і кольором. Ну, прикол в чому, що в них є досвід в телевізійній сфері. Тобто от де вони почерпнули себе. Банально проста штука. Берете чувака, який тільки починає стартапи, та десь там на рівні 300 баксів за стрях, витягуєте до себе. Саме цікаве, що людина починає розуміти, коли я знімав другу людину, мені було страшно того, що да, я десь там навчу людина втече. Неправда. Людина привикає до того, що їй нічого не гребе. Так побудований принцип роботи монтажера. Він отримав фільм, його два тижні ніхто не дзвонив, не затоплює. Не виносить йому мозок. Він віддав проект, забрав гроші, взяв наступний проект і працює. Все. Це спокій. Натомість йому треба зараз зайнятися і рекламою в соцмережах, і бігати, знімати, витрачати час, і обновляти техніку вічно. І він просто розуміє, що я тут все не стягну сам. І плюс командна робота виходить, що якби це розподілення обов'язків, всі заробляють. І в тому прикол. Ну і виходить цікаві продукти на виході. Тобто, в принципі, портфоліо можете переглянути. Family3.com.ua. А яка у вас ціна за зйомку?
Цього року підняли вже до 1500 за двокамерну зйомку. Це Львов? Да. Один. За один один чи за весь день? Прошу? За весь день чи за 12 годин? 15-16 годин получається. Дуже важко зараз якби, людям диктувати умови в плані того, що кризовий рік і так далі. Тобто більшість людей, ну, якби, більшість замовлень прийшли через агенцію, умови ставить агенція. Вже підлаштовуєшся під цю ділку. Замовники напряму, там вже йдеш на деякі уступки. Ну ви не так много свадеб робите, до 40 років не було, так? Цього року було 28. Тому що, ну, це багато роботи, це високі бюджети. Зачем брати сильно багато? Минулого року було 44. Ну, понятно. Ну, как бы, цього року, я думав, буде менше. Але, як не диво, воно пішло. Дякую за навідне питання. А чим займатися зимою? Про найми людей. Мандажами. Мається на увазі офіційно, неофіційно і саме про програмне забезпечення, ліцензія. Давайте почнемо з того, що немає це кваліфікованого працівника. Я не знаю, чесно кажучи, чи він платить податки, це на його совісті. Я не знаю, чи він купляє Adobe Premiere підписку, чи не купляє. Поняття немає. Я плачу податки. Я стараюся купляти весь такий дрібний софт, якщо треба. Монтажер за місяць робить два проекти. Два тижні на прийом віддачі. А чим займатися зимою? Чим займатися зимою? Прозвучала сьогодні дуже класна фраза про те, що взагалі, в принципі, є дуже цікава гіпотеза, але я от не знаю, наскільки реально її вкрутити. Є, в принципі, три варіанти подій. Починати з садочку, починати з випускного зі школи, починати з випускного з універа. Дуже болюче питання. Отож, в чому заключається гіпотеза? Приходить людина замовляти весільне відео. Що вона чує відразу? Дорого. Їй пофіг, що у вас там двоє людей, троє, четверо, що в неї там і ролик день весілля буде. І скільки там людей буде ригати під час процесу весілля і після весілля. Їй цікавить ціна. Мало людей готові платити за мозги. І отож, вона на вході чує відразу фразу «дорого». Ну ладно, згорем пополам нашкребли тих грошей, отримали свій фільм «Довольні». А процес як без зйомки, то ви починаєте розуміти, що люди бувають і прості, і непрості. І ви починаєте робити якийсь аналіз мінімальний, чи можна їм пропонувати той продукт, чи не можна пропонувати. До прикладу, то саме Love Story. Ну, почнемо, в принципі, з кінця. Скільки номерів телефонів у вас є? 2, 3, 4. Один. Своїх, в смислі? Так, да, ну, робочий. Один. Два. А хто туди дзвонить? А всі комунальні. А той номер висить і на соцмережах, а той номер висить і на сайті там знакомства.ру, а той телефон висить, типу, там, на якихось, ну, коротко, на весільних ресурсах, на соцмережах. У вас на сайті, а ще два номера вклеїти, це взагалі моща. Звідки прийшов клієнт? Хрен його знає. Що йому пропонувати? Без поняття. Розділив телефони наступним чином. Все, що на інтернет. От вам номер. Все, що дзвонить з сайту. Другий номер. Баян. Третій номер. До вас людина дзвонить, і ви вже, в принципі, орієнтуєтеся, про що з нею говорити. Якщо людина дзвонить з інтернету, ви її назвете цифру, це буде, знаєте, як в тій старій легенді, там, про Метелика. Добрий день, яка там ціна, і до побачення, дякую. Все, то ще в кращому випадку. В будь-якому випадку треба людину витягувати на зустріч і доносити до неї важність того всього. Чого воно стільки коштує, чи воно взагалі їм потрібно. Досить цікаві випадки, в принципі, того року були. Там люди дзвонять,
Ми хочемо цей однокамерне весілля. Кажу, окей, давайте зустрічатися. В результаті відзняли двокамерне весілля, змонтували ролик, а матеріал злили на хард. Через два роки вони прийдуть і скажуть, типу, ми хочемо фільм. Все. В принципі, оператори відпрацювали, студія свої гроші заробила, клієнт лишився задоволений. Це, в принципі, якщо є час, бажання і так далі. Ми якби привикли десь бігти до чогось, по максимуму зривати. Так, да, я розумію, що наша робота в порівнянні там, з фотографами, з ведучими, вона в рази дорожча має бути. Але, блін, і фотографи, і ведучі, вони теж люди, вони теж працюють. Але в нашому випадку це би мало коштувати на таку банду народу, де ну, в районі 2-2,5 разів дорожче, а то і 3. Но можливості наших клієнтів не безмежні. Всі хочуть дешево і побільше. Так, думка, Луїс. Хто там останнє питання задавав? Ну, про зиму, так. А що робити зиму? Завдати зимувати. Що зимою це робити? Нічки, перед зимою там що? То що мало бути продовжує? Дітські садики. Ладно. А, гіпотеза, точно. Отож, клієнт слухає фразу «дорого». А чого б не зробити якусь промо-акцію, не підготувати клієнта до цього «дорого»? Для початку це типу, відзняти їм десь там випускний в школі, відзняти випускний в універі. І вже після якогось там разу вони там, вони вже то на слуху будуть крутитися. Вони якби готові вже будуть вас замовити. Ну це все треба опробувати і так далі. Тобто схема до кінця не розроблена. Ну, в принципі, якщо маєте бажання. Сам прикол, що ви можете працювати на визначених людей. Припустимо, якщо це вищі навчальні заклади, це можуть бути юристи, це можуть бути стоматологи, це може бути міжнародний факультет. Тобто ви вибираєте елітний факультет, ви вибираєте оточення, з яким би ви хотіли працювати. З другої сторони, хочеш знімати дорогі, класику фразу почув одного львівського фотографа, хочеш знімати дорогі весілля, навчися жити дорого. Поставте себе на місце клієнта, який готовий заплатити гроші, пожити його життям, в які ресторани ходить, як він проводить вільний час, де він перебуває зі своїми друзями, як з ними познайомитися і так далі. Тобто, і рано чи пізно до вас прийде відповідь на дане питання. Що робити зимою? Сніг відкидати. Зимувати. Насправді все простіше. У вас є офігенна база даних людей, які вам і дзвонили, з якими ви і працювали, і не працювали. Ви завжди, тобто є пари, з якими у вас лишилися дуже хороші стосунки. Є пари, яких є свої бізнеси і не одні. Банально простий приклад з тижневої давності. Юра, привіт, як там твій стоматологічний бізнес? Круто. Тобі промо треба? Блін, ти знаєш, ми думали. Нам, коротше, треба промо на стоматологію, на косметологію і на ще якусь хрінь. Кажу, ну ладно, давай хоча б стоматологію попробуємо. Це банально було питання, типу, Юра, а тобі щось треба? Тому що людина лишилася задоволена нашою роботою. Через те, що людина отримала те, що вона хотіла. Я не говорю зараз про клієнтів, які виносять мозок, типу, видите ли, я режисер телебачення, я останні гроші віддала вам, і в результаті я отримала оце. Буває, ребята, слухайте. Є люди, які всім не дали. Є люди, які хочуть, напевно, щоб ти їм трохи грошей вернув, навіть заплатив за те, що ти на їхньому весіллі був. Ну, то вже таке. Буває, то людський фактор, з ним треба змиритися. Отож, дитячі зйомки всякі там, малому рік, малому 2 роки, типу, вийшли, побігали, познімалися, ролик віддали довольно. Тобто, в подальшому там кожних півроку плануються якісь зйомки дитячі. Знову ж таки, на комерційні зйомки можна переключатися. Так далі. Головне, знаєте, от, якби я одній з пар не задав питання, я б не поїхав в Будапешт. А питання з
стояло в іншому, типу, слухай, у вас Шенген є? Да. А давайте поїхали, візьмемо в Австрію. Та чувак, 4 дня до весілля. Навіть не 4, коли то було. Весілля в четвер, в неділю. Ні, не неділю, тиждень. 11 днів. Коли можемо? Можемо в неділю, там, за 4 дня до весілля. Хорошо, хорошо. Серед тижня зідзвонилися, сіли в тачку, поїхали. А не спитайся, чи зробити вам лавсторію. Сидів би в хаті. Не бійтеся пропонувати взагалі які-небудь свої додаткові продукти. То саме здає досить цікавий продукт, але щось ніяк він не ведеться. Відеобудка з привітанням. Хто знає, що це таке? Відео в день весілля. Одна людина, хорошо. Ставиться, коротше, будка десь там півтора на метр. Ставиться камера, ставиться там освітлення, фотки молодих вішаються. Людішки заходять там і з тим, ух ти, як тут круто, охренеть, сіли. Дорогі Іра і Вася, привіт, ми вас вітаємо, бла-бла-бла, і приїхали. Потім робиться з того всього нарізочка. Так, ну, пруха нереальна, типу, заходить на ура. Прикольна штука, але що там воно не йде? Може, слабо продає. Треба просто під час третього столу. Це вже скільки СДЄшників треба брати. У нас цього року взагалі було 30 серпня, дуже така цікава історія. Оператор приїхав швидше в зал, відзняв привітання з ведучим, пробігав там до гостей, пожартували, посадилося монтажера, який змонтував цей ролик за 2 години, грубо говоря, показалося його за першим столом. Другий монтажер в той момент сидів, робив СДЄшку, показалося СДЄшка після другого столу. Подивимося, як буде далі. Дві СДЄ, так? Да? Так, що? Були можливості, що паритися. Всі, звісно, хочуть заробити. Ти зацікавлений в тому, щоб своїм монтажерам дати роботу? Чи вони, в принципі, ну, якби є, а нема, то самі там якось виживають? Ну, чи ти їх забезпечиш? Вони знають, що ти забезпечиш. Ви собі не уявляєте, скільки є цікавої роботи. Дуже цікавої роботи і не в Україні. Є дуже багато онлайн аутсорс ресурсів, де ти можеш, то, грубо говоря. Сайт називається Одеса. Такий приклад, з яким стикнувся мій колега, який там вже досить довго працює. Задача. Ролік на 3 хвилини, врізати на 1,5 хвилини. Бюджет 50 баксів, хто береться? А чи варто сидіти і добивати де ще якісь інші речі? То, ребят, можливостей вагон. Відкривайте поширший погляд і починайте шукати. Я вам 2 підказки дав. Тобто, якщо ви займетеся ще сімейним відео, якщо ви ще, дай Боже, по парах, в яких ви були, ну, припустимо, там, мали ви 20 весіль в році, що у вас не було ні одного клієнта, який би вам в подальшому якусь віддачу зробив, ну, тобто, щоб ви йому могли зробити якийсь наступний продукт, по другому разу продатися, а він вас подасть по третьому колегам, бо як це так? Типу, от в нього є завод по виробництву яблок, в нього є промо, а в мене не буде? Це ж, блін, вони ті всі от штуки в більшості для себе роблять, заради задоволення свого власного ега, що от так.